У першій частині концерту Запорізький симфонічний оркестр виконує твір «Картинки з виставки» композитора Модеста Мусоргського в обробці Мирослава Скорика. За диригентським пультом – народний артист України В'ячеслав Редя. Мусоргський він називається. Мусоргський – композитор, який у своїх творах часто звертався до української тематики, зокрема «Ніч перед Різдвом» Гоголя. Скорик залишив в основі картинки з виставки, але змінив тональність і додав багато ударних інструментів. Марімбу, ксилофон, там-там, дзвіночки, оскільки остання тема – це «Золоті ворота» і «Київська Русь». У другій частині концерту варіації композитора на шведські та швейцарські теми виконують молоді солісти. З ними працює друга диригентка Запорізького симфонічного оркестру, лауреатка міжнародних конкурсів Надія Другова. Музика достатньо різноманітна, цікава, сучасна. Тому нам з оркестром дуже приємно і цікаво грати це все. А як з солістами? Дуже високий рівень, у кожного своє бачення творів. У складі солістів – 19-річний музикант із українсько-японської родини Кента Ігараші. Про себе музикант розповів – народився в Японії, у віці 5 років із батьками приїхав до України. Зараз навчається у Київській національній музичній академії імені Петра Чайковського. Переможець 30 міжнародних музичних конкурсів. У Запоріжжі – вдруге. 2015 року брав участь у конкурсі юних виконавців «Акорди Хортиці». Моя мама – українка, батько – японець. І з 7 років я почав займатися музикою вже в Україні. Про цей проект можу сказати, що він мав відбутися ще в минулому році, восени, і його підтверджував сам Скорик. І мене як соліста підтверджував Скорик. І той твір, який я виконую, написав Скорик саме для саксофону сопрано, який я зараз тримаю в руках. А чому, власне, Скорик обрав саме вас особисто? Він чув, як я грав різні концерти, бо я гастролюю, граю концерти, і ми з ним не раз бачились на концертах, і він знав мене, я знав його. Вперше на запорізькій сцені гратимуть піаністи, викладачі Харківського національного університету мистецтв імені Івана Котляревського, Максим Шадько та Ганна Сагалова. Цей твір я буду виконувати вперше. І для мене це саме в Запоріжжі, це буде для мене особиста прем'єра. Завтра на нашому концерті будуть мої студенти з університету мистецтв, і вони також будуть чути цю музику і тут, і потім в Харкові. Це така приємственність поколінь, тому сподіваюся, що це буде дуже корисним та цікавим. Цей твір я вивчив спеціально для проєкту. Ось зараз. Це перше виконання буде в моєму виконанні. Це взагалі такий, мені здається, досить відпрацьований прийом, якщо ти не вперше граєш з оркестром через диригента, з яким безпосередньо соліст комунікує, так, під час репетиції, перед репетицією, під час репетиції. Ми спокійно одне одного розуміємо, мені здається. Прем'єра програми Мирослава Скорика відбудеться 10 вересня у Запоріжжі, після чого артисти гастролюватимуть іншими містами України і виступатимуть із камерними оркестрами обласних філармоній. У Запоріжжі, Дніпрі та Харкові твори композитора виконуватиме перший склад солістів. У Львові та інших західноукраїнських містах працюватимуть місцеві музиканти. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.